Тернопіль лідирує серед інших обласних центрів за чисельністю іноземних студентів. Чим це зумовлено, з'ясовувала наша знімальна група. Близько 2000 іноземних студентів навчається сьогодні у тернопільських вишах. До обласного центру на навчання їде молодь чи не з усіх куточків світу, з країн Східної Європи, Африки, Австралії, Америки. Студенти-іноземці приїжджають до Тернополя, оскільки тернопільські вузи отримали спеціальну ліцензію від Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти на навчання іноземних громадян. Відповідно, іноземці приїжджають за запрошенням вишу. Міграційна служба після зарахування їх студента видає цим громадянам посвідки на постійне місце проживання. За посвідкою іноземець повинен звернутися не пізніше, ніж за 15 днів до завершення дії його візи. І відповідно, після отримання посвідки, не пізніше, ніж через 10 днів, іноземець зобов'язаний зареєструвати своє місце проживання. Найбільше іноземних студентів в медичному університеті – близько 1500 чоловік. Причиною приїзду в Україну є дешеве навчання, нижчі вимоги до вступу, а також тут можна здобути хороший досвід під час навчальної практики у місцевих лікувальних закладах. Навчання в нас переважно англомовне. Також ми маємо можливість навчати студентів і українською мовою, і російською мовою, але досвід, практика викладання англійською мовою у нас досить тривала. На кожній кафедрі, як на молодших курсах про викладання теоретичних дисциплін, так і про викладання фундаментальних дисциплін, і далі клінічних дисциплін, у нас є досвідчені викладачі, які мають високий рівень володіння англійською мовою, великий досвід викладання. І тому, як на мене, такий високий рівень викладання англійською мовою і досвідчені викладачі нашого університету – це є той вклад, той внесок у успіх, у популярність нашого університету. І саме тому ми є одним із тих медичних університетів, де навчається так багато іноземців. Іноземні студенти розцінюють Тернопіль як спокійне місто, сприятливе для життя та навчання. Більшість із них по завершенню навчання повертаються додому, та є й такі, що бажають залишитись та працювати в Україні. Приїхав, починався на підготовчому, вчився, ну, мову, українську мову, 9 місяців вчився, а після того, ну, зразу вступив на першому курсі. А я сам вибрав, щоб вчитися в українській групі, бо я вчився українською мовою, ну, повністю українською ці предмети. А тоді про навчання. Навчання, ну, це, ну, ви самі знаєте, що, ну, професія медицини – це саме щось, ну, від серця, по-перше. Треба подобатись, по-перше, щоб, ну, щось серйозно вийшло. Ну, треба знати, ну, куди. І тоді, ну, точно позитивно буде виходити. Ну, Україну вибрав, тому що, ну, тоді там в нашому країні було, ну, там теж можна вчитися на медичному, але там треба якісь оцінки. І якщо не маєш тої оцінки, то, ну, якщо хочеш в медичному, то треба кудись інакше в другу країну. І тому вибрали Україну, бо там тоді казали, ну, добрі університети і добрі викладачі.